ні кадрового ресурсу, нічого для того, щоб забезпечити власне існування, забезпечити життя людей, вона не має. Це перейшло, знову ж таки, з тих часів, от, але реально воно не працює, всі знають, що воно не працює, всі знають, що ця структура номінальна, от, всі знають, що вона є не такою, яка не дає можливість забезпечити нормальне життя жителів на селі, але ця модель підтримується. Тому перша позиція, яку треба вирішити, це чітко визначити, що таке базовий рівень. Я твердо переконаний, що базовий рівень має бути рівень сільського району і міста. І цей базовий рівень має покривати всю державу. І він має формуватися абсолютно однаково. Тобто має бути голова міста, голова району. Як нам вже було, до речі, кажучи, голова району ми вже обирали. Має бути районна рада, міська рада, має бути виконком районної ради, міської ради, має бути територія закріплена за районом, територія закріплена за містом, має бути власне джерело надходжень бюджету, яке забезпечує фінансовий ресурс там і там, має бути власна комунальна власність в району і міста, так як це є в інших країнах. І я скажу відверто, якщо ви поїдете, наприклад, до Польщі, ви там в Польщі не знайдете єдиної сільської ради. Вони провели цю реформу, у них гміна. Це таке утворення, як наш район. Можливо, воно менше по території, але це мінімум 15 тисяч людей. Там населених пунктів може бути там.